Впровадження цифровізації та сучасного підходу до надання освітніх послуг у закладах Закарпаття – пріоритетний напрямок діяльності благодійного фонду «Посмішка». Один з 5 цифрових центрів в Закарпатській області сьогодні відчинив свої двері для школярів та молоді у Ракошинському закладі загальної середньої освіти. Наразі ми реалізуємо великий проект в партнерстві з міжнародною організацією «Save the Children», в рамках якого у нас сьогодні відкриття цифрового освітнього центру в Ракошину. Для нас є дуже важливим, щоб кожна дитина мала безпечне дитинство, в якому вона зможе розвиватися і навчатися. Зараз ми бачимо, що основні навички, які треба дітям, це, звичайно, емоційний інтелект, загалом навички психосоціальної регуляції і так далі. А також це цифрові навички. Адже ми всі проживаємо зараз в 21 столітті, і ми розуміємо, що без цього нікуди. І Україна є, в принципі, лідером цифровізації в світі. І ми б хотіли, щоб наші діти були обізнані в цьому також. Головне завдання організації – розвивати учнівську молодь у сфері цифровізації. Також працівники проводять соціально-психологічні заняття. Адже у період війни, як ніколи, важливо дбати про ментальне здоров'я. Представники організації закликають і батьків відвідувати центри та дають змогу дізнатися про ризики, з якими діти можуть зіштовхнутися у мережі. Підтримки дітей віком від 6 до 17 років. Разом з тим, у даних центрах, звичайно, ми охоплюємо і доросле населення. Це батьки або особи, що їх замінюють, наших бенефіціарів. Разом з тим, ми працюємо із педагогічним персоналом, які можуть в нашому центрі поглибити, дещо покращити, модернізувати свої знання. Такі цифрові осередки покликані не лише на покращення інформаційно-комунікативних навичок, а й на допомогу учням краще орієнтуватися в освітньому та цифровому середовищі. Дані центри були за підтримки наших партнерів Save the Children in Ukraine, а також за сприяння благодійного фонду «Посмішка.UA». Дані центри були відремонтовані, забезпечені технікою у кількості 40 планшетів, 40 навушників, 10 ноутбуків, ну і відповідного девайсу та програмного забезпечення, що покращує загалом роботу центру. Відкриття такого потужного освітнього середовища дасть змогу розвиватися не лише закладам освіти, а й громаді загалом. Адже пошук нових сучасних методів у навчанні дає змогу молоді швидше та якісніше опанувати нові навички. Ми не так давно співпрацюємо з посмішкою UA, трошки, можливо, більше року, але, як бачимо, результат дуже вражає. Ну, як голову громади, мене не може таке питання не тішити. Чудово обладнаний клас, наповнений всім технічними засобами. І саме головне то, що, як вже й говорили, тут діти будуть виховуватися культурі поводження у соціальних мережах, у кіберпросторах і тому подібне. Це дуже важливе в сьогоднішній період. Якщо діти налаштуються правильно пройдуть цей курс цього виховання, то вони навіть і дорослим своїм вдома допоможуть це зробити. Разом з представниками компанії учні школи та гості повинні були створити казку за допомогою штучного інтелекту. Школярі зізнаються, давно чекали створення такого класу. Ми маємо придумувати сьогодні казку. Також сьогодні будемо трохи розважатися, багато чого робити, як для нашого розвитку. Я сюди приходжу достатньо часто, я люблю тут розважатися, діставати дуже хороші емоції, спілкуватися, працювати. Взагалі я обожнюю цей клас і цей DLC. Чи подобаються тобі якісь завдання, зв'язані з цифровізацією? Чи цікава ж тобі взагалі ця тема? Так, цікава вона мені. А чим саме? Не знаю, думати, щось прифантазувати собі, таке подобається мені. Ми тут можемо використовувати різні проєкти в комп'ютерах, мені дуже подобається можливість вивчати краще англійську мову, мені це подобається. Також організація «Посмішка» здійснює мобільні виїзди для інформування населення та сприяння якнайшвидшій цифровізації.